оновлений фест на оновленій сцені. Після 5-річної перерви через пандемію коронавірусу та війну в Ужгороді проведуть 4-й всеукраїнський фестиваль камерного театрального мистецтва під цвітом сакури. До нас приїздить дуже багато туристів. Чому? Тому що цвіте сакура. Але сакура цвіте не тільки природньо, вона цвіте і театрально. Проводить його Закарпатський обласний театр імені братів Шерегіїв. І це театр пропонує малу форму. Вистави будуть відбуватися на малій сцені театру. 4 театри покажуть вистави у рамках фесту, хоча заявок до участі було більше. Закарпатський муздрамтеатр презентує прем'єру весняного сезону «Сімейна вечеря». Відкривати фестиваль під світом сакури на малій сцені буде новий театр з міста Івано-Франківськ виставою «Академія сміху». Вони колись до нас приїздили в рамках фестивалю «Свобода», який ми спільно з чехами влаштовували в нас на базі нашого театру. Тобто у нас 2 приїзні театри – це Франківський новий театр, Сумський театр Щепкіна. Також буде грати ще Донецький академічний театр міста Маріуполь. І ми будемо завершувати фестиваль. З 10 по 14 квітня на малій сцені щодня о 19 годині показуватимуть виставу. Квитки вже в продажу, навіть половина вже й розкуплена. Варто додати, 72 місця у малій залі. З них 10 зарезервовано безкоштовно для наших захисників. Решта – усі по фіксованій ціні протягом всього фесту – 300 гривень.